Отже, друзі, ми на арені «Динамо» і третій матч ігрового дня, і другий матч в «Рідбізнес-лізі» «Флексорес» проти «Рух Фемелі». Поговоримо. «Флексорес» Розмум Матюки біля воріт «Руху Фемелі». По складу команд поговоримо, але після цього моменту є удар, м'яч іде повз ворота. Отже, падання на лівий фланг. Є момент, але Федорчук там. І все. Соломка зараз на лівому фланзі, є удар, м'яч іде повз ворота, хороший момент уже від... А, Валерій Федорчук, відоме футбольне прізвище, зараз Хлюбко пробиває, вирують очолювати у нас чемпіонат, удар, який хороший на місці. Тут пас не проходить, Соломка зіграв на перехопленні, є там партнер по команді, але Соломка вирішує сам пробити. Опиняється у нас у руці «Флексорес» Михайса Михайлюню забиває! Ярослав Михайлюня номер 9 відкриває рахунок у цьому матчі. Можна зараз віддати ще одну передачу. Простріл і м'яч залітає у ворота. Ось так у нас 2-0 «Флексорес». Скажімо так, десь на емоціях, напевно. Передача вперед, Михайлюню! Ярослав міг зараз... Передача вперед. Матвєєв. Момент, Соломка пробиває на місці. Прикро, Михайлюню віддає на партнера, є удар, але відпрацювали у захисті гравці «Руху Фемелі». Ти подивіться, м'яч залітає у ворота, ось це так гол! Просто фантастика! Просто фантастика! Ставання ось таке он цікавим чином. Ще одна спроба від «Флексорес» на місці П'ятковський. Накалом за грою оце. Цей наш поєдинок, який момент зараз. Є удари! Що то поперечка? Виричає. Ні, м'яч залітає таке у ворота. М'яч залітає. Який момент? Безперечно, красивий. І все-таки. Передача вперед на Соломку. Матвєєв пробиває. М'яч у голкіпера опиняється все-таки. Соломка пробиває на місці голкіпер. Непогано, що тут на такому епізоді. Тут передача, момент. І м'яч вилітає за межі. Непогано, там прийшов суперника. Четвертий номер пробиває в нас. Скоротити відставання. Соломка пробиває, і м'яч залітає у ворота, отже 3-2 стає рахунок, тим цікавіше буде у нас поєдинок. Повський віддає передачу на Сергія Хижова, вихід фактично сам на сам, і м'яч іде повз ворота. Олександр Хлюбко, передача на Федорчука, момент, і м'яч залітає у ворота, ось про що ми говорили. Валерій Федорчук повертається в другому таймі на майданчик, і Валерій Федорчук зрівнює. Рахунок. Ярослав мчить вперед. Ярослав на задній позиції. Можна зараз пробивати. І м'яч не влітає. Цієї команди, що там була гра рукою. Арбітри іншої думки. Є удар, м'яч іде повз ворота. Який момент. Тут ще одна спроба. Удар. І П'ятковський виручає свою команду. Грав на досвіді. Опинився в правильному місці. Правильний час. Хижий тягне м'яч. Хижий пробиває. І м'яч іде повз ворота. Тут Ярослав Михайлюньо віддає передачу на партнера. Є удар. І влучає. Зіграти, звичайно, не можна. Федорчук на Соломку. Соломка знову на Федорчука. Федорчук віддає на партнера. Є удар. Але м'яч іде біля стійки. Віддає на Соломку. Соломка віддає передачу. Є удар, м'яч іде біля стійки. Ще одна спроба від «Рух Фемелі». Закидання вперед. Ярослав Михайлюньо і П'ятковський виручає свою. Контратака може бути від «Флексорес». Передача на фланг. Є простріл, але ніхто з партнера. У нас 3-3. Як і попередній матч. Нові імена Хмельницький Свіжина, так і матч «Флексорес» «Рух Фемелі» завершується нічією 3-3. Хороший бойовий поєдинок.